142 кримінальних провадження розпочато за фактом порушення виборчих прав. Загалом, з початку передвиборчої кампанії правоохоронці отримали вже майже 3 тисячі заяв та повідомлень про правопорушення. Найбільше їх зафіксували у столиці, Черкаській, Чернігівській та Одеській областях. Про реакцію поліції та, власне, про безпосередні факти протизаконних дій розкаже Катерина Хоменко. Нечесні вибори. Чим ближче до моменту обрання президента, тим більше правопорушень. Про це звітують у поліції. На території держави зареєстровано 2786 повідомлень, заяв та повідомлень про правопорушення, які пов'язані безпосередньо з виборчим процесом. Більше 500 кримінальних проваджень. 60 людей суд вже зобов'язав сплатити відповідні штрафи. Що стосується регіонів, де більш, а де менш криміналу у виборчому процесі, то картина ось яка. Найбільше таких кримінальних проваджень зареєстровано традиційно в місті Києві. Це 28 кримінальних проваджень. Черкаській області 15, Чернігівській 13, Одеській 11 і Кіровоградській області 10. Найбільше, кажуть у поліції, нехтують законодавством самі ж кандидати у президенти. Серед 63 відкритих проваджень за порушення виборчих прав, 48 стосуються підкупу. Також у МВС оприлюднили свідчення так званих фейкових спонсорів одного з кандидатів. Утім, записані не самими поліцейськими, а журналістами. Однак до справи матеріали все одно додали. Там какую-то закорючку я поставила, ну вы поймите, мне никто ничего... Вы читали про перед этим? Ну, господин, кто там что там читает? Единственное, что сказали, что тебе за это ничего не будет. Вас змушували піти на цей крок, чи ні? Ні. Просто сказали, треба підписати. Нам і дали керівники. Керівник вам дав цей договір, так? Да. Утім, у поліції кажуть, що ще будуть розбиратись у всіх деталях, проводити опитування свідків. Тож, слідство триває. Відкриті кримінальні провадження за підкуп і проти інших кандидатів, але 15 з них вже закрили. У поліції пояснюють, під час розслідування інформація щодо підкупу від імені того чи іншого кандидата не підтвердилась.